У Луцьку Валерія Корпача, який їздив у Росію, виключили зі складу виконкому. Про це йшлося під час засідання позачергової сесії міськради. Чоловік разом з іншими активістами у квітні відвідав так званий міжнародний форум переможців у російському місті Брянськ. Ми хотіли оновити представника від ОСББ в виконавчому комітеті. Друге, це поїздка пана Корпача в Брянськ. Не зрозуміло, на який захід, не зрозуміло, за чим доручення, не зрозуміло, з якою метою. Майже усі присутні на сесії депутати проголосували за те, аби Корпача таки виключити з членів виконкому. В свою чергу Валерій Корпач каже, що відвідував Росію суто патріотичною та проукраїнською метою. Спуск сикупені партизанського руху. Медведя, який воював свій час в роки війни на території Волинської області. Прожений Брянськ, ми були там в нього в музеї. Відповідно, свої пропозиції з того приводу, щоб ми хотіли побачити, щоб було відображено всі сикупені, ми висловили. У нас нічого страшного я не бачу. Крім Валерія Корпача, на оприлюдненій світлині, через яку і розгорівся скандал, можна побачити і інших громадських активістів. І голову Волинської обласної організації ветеранів Олександра Булавіна, голову місцевої громадської організації Ольгу Саган, представника організації волинських авіалюбителів Іллю Сметаніна та голову громадської ради при голові облдержадміністрації Олександра Волянюка. Нині ж Служба безпеки України у Волинській області вивчає матеріали щодо участі лучан у Брянському форумі переможців. Про результати перевірки обіцяють повідомити згодом.